Одну каву, будь ласка. З такими словами чимало міщан підходять до ось таких кавомобілів, які зараз у Чернівцях можна побачити чи не на кожному кроці. Купувати тут напої досить зручно. І самим підприємцям це вигідно. Втім, чи все законно? На останній сесії міської ради депутати зачитали звернення від підприємиці, яка заявила, що отримати документи на продаж кави нині дуже важко. У зверненні жінка запевняє, дозволи не видають зумисне, аби на штрафах можна було заробити. За словами жінки, дозвільна документація для всіх підприємців, які торгують у МАФах, скасована ще минулого року. А рішень щодо поновлення документації депутати міської ради не приймають вже 4 місяці. Тим часом міліція не втрачає можливості оштрафувати власників кіосків та кавомобілів. Для того, аби продавати каву у такому кавомобілі, підприємці мають зареєструватися в податкових органах, отримати паспорт прив'язки та дозвіл санепідемстанції. Пані Юлія на цьому місці продає каву вже більше року. Так, з 8-ї ранку і аж до пізнього вечора жінка готує сотні напоїв. Аби займатися цією справою спокійно і без зайвих побоювань, має для цього усі документи. Працювати кавою – це дуже приємно, це постійно хороший настрій, спілкування з людьми – це так само дуже приємно, і ця справа взагалі мені дуже подобається. Дуже важливо, щоб все було законно, то що без документів ніхто не дозволить працювати. Скарги на так звану взаємовигідну співпрацю міліції та міськради правоохоронці спростовують. Мовляв, впродовж року не тільки штрафів не накладали, а й перевірок як таких не проводили. Відтак здійснювати їх працівники міліції можуть тільки за наявності звернень громадян чи організацій в межах спільних перевірок контролюючих органів про відсутність необхідних документів або ж негативних висновків санепідемстанції. За останні рік таких звернень або заяв від організацій або від фізичних осіб не надходило до працівників міліції, тому таких перевірок таких підприємців не проводилося. Є дозвіл чи немає – справа самого підприємця. Хто готовий платити штрафи, не мусить оформлювати документів, адже без планових перевірок штраф нікому не світить. Але щоб зняти з себе всі обвинувачення, проект рішення щодо негайної видачі необхідних дозвільних документів для такого бізнесу депутати планують підготувати вже до чергового сесійного засідання міської ради. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.